Пане Костянтине, яка ситуація зараз в Запорізькій області, як пройшла ніч, пройшов минулий день? Ця ніч пройшла більш-менш спокійно. Були атаки шахедів, якби таких, ну, загиблих, на щастя, немає, травмованих теж є. Ведуть бої постійні по всій лінії зіткнення. Є у нас громади, які постійно піддаються обстрілам. Це близько там 20 громад, обстрілюють вони, ну, Оріхів, Камишуваха, Гуляйполе, Степноїрська громада, б'ють прицільно, знищують цивільну інфраструктуру, приватні забудови, якби ворог обстрілює з усіх видів озброєння. Також от буквально крайні дні вони влучили по газогону на території Запорізького району, і це вже не вперше. Буквально там десь місяці два назад вони також стріляли по Запорізькому району, і також зазнало руйнування газогін, його там осколками посікло. Тоді було приліт в одну з громад, яка межує з містом Запоріжжя, там і загибла жінка була, і зруйновано багато будівель, в тому числі зазнав руйнувань газогін. Тобто це вчергове підтверджує той факт, що росіяни ведуть війну з цивільним населенням. Пане Костянтине, запорізький напрямок, він один з найтаких, ну, скажімо так, мовчазних в цій війні, тобто останні місяці, тут мало що відбувається, мало де рухається фронт саме. Тим не менше, ось така вийшла велика аналітична стаття Михайла Забродського, генерала, який каже, що в цілому росіяни можуть саме запорізький напрямок використати в майбутньому для прориву, для того, щоб спробувати зробити оточення українських основних сил на Донбасі. От що ви про це думаєте? Наскільки серйозна така загроза оцінюється в області? Ну, дивіться, росіяни, вони ще не приховують своїх планів окупувати обласний центр і далі рухатися на центральну і східну Україну. Їм Запоріжжя цікаве як логістичний, промисловий, енергетичний, транспортний центр. Якби вони тому там і понаганяли дуже багато техніки на окуповані території. Техніку цю женуть оцим сухопутним коридором. Вони ж відремонтували дорогу з Криму до Ростовської області, яка йде там через, ну і не тільки до Ростовської області, яка йде через окуповані території Запорізької, Донецької області, багато ракетної техніки, артилерійської, понаганяли сюди вже і своїх чмобіків, і ДНРівців тут багато, і кадирівців завели. Були там повідомлення про інші підрозділи їхні бандитські, якби вони готуються до наступу, а ми готуємося до контрнаступу. Я от, ну, ще хотів сказати от такий дуже показовий факт стосовно діяльності росіян на окупованих територіях. От ми буквально отримали інформацію, що дивіться, росіяни ж в Мелітополі віджали всі університети, і на базі одного з них, ну, вони створили об'єднаний, створили таку собі типу військову кафедру. І от буквально нещодавно вони там приймали перших курсантів, ті там приймали ніби присягу на вірність Росії, але, знаєте, ну, російський маразм, він не має жодних меж. Вони цю присягу влаштували на кладовищі, на алеї військових поховань. Ну, приймати військову присягу біля могил – це тільки росіяни можуть таке придумати. Хоча, хто його знає, може вони одразу своїх оцих так званих курсантів привчають і готують до того, що вони всі опиняться грузом 200 і в чорних пакетах роз'їдеться по домам. Розумієте? Ну, от ми просто дивилися. Пане Костянтине, в них навіть їхній піп якийсь російський православної церкви розповів про те, що до нього підійшли якісь військові російські і попросили, щоб той їх чи то благословив, чи похрестив, бо вони ніби не хрещені. Але оскільки не було в чому хрестити, то хрестив він їх в чорних оцих мішках, ну, які для груза 200.
Ну, я ж кажу, що ми просто подивилися, це вже не перший приклад російського маразму, то вони там змушують дітей хороводи водити, причому водити хороводи в зачинених будівлях, там, по темних коридорах, ну, я ж кажу, це просто якась некрофілія, маразм, але, тим не менше, ми бачимо, що вони там завели дуже багато своїх інструкторів, зараз на територію Запорізької області заїжджає такі дуже серйозні досвідчені московські пропагандисти, такі оці, знаєте, воїни інформаційного фронту, плюс їхні політтехнологи. Тобто можна з них скільки завгодно кепкувати і жартувати, але тим не менше вони свою політику ведуть вперто, ведуть і систематично, якби і зомбують і місцеве населення і максимально насаджують різноманітні свої російські стандарти. Привчають людей до того, що смерть, загибель – це щось таке звичайне, нормальне, і нема чого там побиватися, що тобі сповістили, що твій син десь там загинув у війні в Україні, на яку його забрав Путін. Пане Костянтине, а от якщо ще поговорити про колаборантів, про окуповану частину Запорізької області, кажуть, що там в них брак кадрів, бо частина відправляється на той світ завдяки нашим силам, а частина, ну, просто не сильно хочуть іти на ті посади. Правда це? Ну, дивіться, частина колаборантів відправляється на той світ, правильно ви сказали, силами українського спротиву, частина відправляється на підвал силами російських ФСБшників і ГРУшників, тому що навіть ті вже просто обалділи від тої корупції, хабарництва, яке влаштували місцеві колаборанти. У них дійсно брак кадрів. Раніше вони набирали по об'явленню там колишніх білетерів, вахтерів, прибиральників, шоумен, і так далі. Зараз вони намагаються якісь такі більш-менш якісь кадрові такі відбори, курси підготовки проводити, знову ж таки по московським методичкам організовують якісь там навчання. Тобто, ну, я ж кажу, вони намагаються все ж таки, да, налагодити якусь свою таку московську окупаційну адміністрацію, але життя і доля всіх цих колаборантів, які приймають участь в цих кадрових відборах, вона не завидна, тому що вони, по суті, опинилися в мішку і, ну, затиснуті з усіх сторін. Українська влада їм оголошує підозри і заочно виносить вироки. Місцеве партизанське підпілля на них полює, і також вони постійно під загрозою репресій з боку московських там спецслужб, ФСБшників чи ГРУшників. Тобто я не думаю, що ті люди спокійно себе почувають. Вони, розумієте, кожен із них може щодня підірватися його машина, в нього там кинуть гранату, або він буде застрелений там посеред ночі, або навіть посеред білого дня. Доля всіх цих колаборантів незавидна. От, зокрема, теж такий приклад. Відома колаборантка Ніна Гурська, це депутат багаторічний Запорізької міської ради, керівник однієї зі спілки ветеранів війни, дуже потужної. Також вона була останнім часом депутатом обласної ради, очолила одне з комунальних підприємств Кам'янко-Дніпровській громаді. Це, до речі, ну, комунальне підприємство, це в галузі освіти, працювала з діточками з особливими потребами. Вона пішла на співпрацю з російською окупаційною адміністрацією. Зараз обласна рада вже готується позбавити її мандату за колабораційну діяльність. Хоча, ну, вся Запорізька область знала, що це відверта проросійська істота, яка в 2014 році навесні збирала бабушек, проводила мітинги, блокувала військові частини в Запоріжжі для того, щоб Збройні сили, Нацгвардія не виїжджали на схід, не проводили антитерористичну операцію і не зачищали окуповані українські землі від російських бандитів і терористів. Я ж кажу, що, ну, в принципі, покарання кожному колаборанту буде. Після цієї атаки українських збройних сил, військової бази, яку влаштували в Мелітополі на заводі колишньому, чи там є якісь ще деталі, наскільки великі були жертви в окупантів? Періодично, ми ж бачимо, відбуваються атаки, але в Мелітополі дуже потужна військова інфраструктура, тому росіяни, окупанти і колаборанти їхні місцеві, вони періодично відновлюють і все ж таки використовують, і це не тільки Мелітополь, зокрема і Токмацька
громада. Відповідно, роботи там ще дуже багато і Збройним силам, і українському підпіллю, і спеціальним підрозділам. Я ж кажу, що там просто, там же ж була бригада транспортної авіації, потужний військовий аеродром. Це ж саме мелітопольські льотчики були на тому борту, який росіяни збили влітку 2014 року над Луганським аеропортом. Пам'ятаєте, коли загинуло 40 дніпропетровських десантників і 9 членів екіпажу підполковника Білого, нашого героїчного льотчика військового. Відповідно, я ж кажу, що ну так стало, що вони захопили цю інфраструктуру. Мелітополі в результаті боїв, а в Токмаку їм місцевий військовий комісар здав всі шляхи, козі тропи, карти, відповідно, цей колаборант, який допоміг окупувати Токмакську громаду, і якби його чекає покарання. До речі, є в нас відео з цієї церемонії присяги, так би мовити, з цього військового цвинтаря. Можемо подивитися. Государственний університет. Ну, це маразм просто, це якась некрофілія. Ну і подивіться, до речі, на шеврони керівника так званого університету. Вони прямо нагадують шеврони російських спецслужб. Відповідно, я ж кажу, тут все просто ну складається в певний пазл. Але слухайте, пошили ці шеврони так швидко, зробили їх, виготовили. Ну, готувалися, мабуть, і налагоджували все. Ну, про Мелітополь було давно відомо, про те, що там дуже потужне проросійське кубло. Ми ще в 17-му році в присутності тодішнього губернатора, до речі, генерала СБУ, передавали правоохоронним органам повний розклад про ФСБшні типографії, підпільні склади в Мелітополі. Нам прийшла відповідь, що правоохоронні органи нічого не можуть встановити з того, що ми їм надали. Ну, от результат їхньої тодішньої бездіяльності ми розрібаємо сьогодні. Ціною життів українських захисників і ціною тимчасової втрати українських територій. А де той зараз генерал СБУ, чи хто він там? Не знаю, в мене немає інформації, де він зараз перебуває. Угу. Ну, там питання не до нього, питання, що ми в його присутності передавали керівникам тогочасного СБУ, Національної поліції, під камеру передавали повний розклад, де ФСБшні типографії знаходяться на території міста Мелітополь. Нам прийшла відповідь, нічого не можемо встановити. Ну, будь ласка, результати ми бачимо сьогодні. А взагалі таких людей, які прикликали «Руський мір», але зараз притихли, вони нас не пішли на бік колаборантів, але сидять тихенько, не відсвічують. Який відсоток їх в Запорізькій області, в Запоріжжі? Ну, складно сказати, я можу сказати лише по тим людям, яких знаю особисто, які там просто були ну упораті ватники. Зараз вони дійсно притихли, сидять собі тихо, але ну ніхто ж не знає, що у них в голові, розумієте. А до речі, такий цікавий факт, є в мене одна знайома, там вона просто відверто топила за «Руський мір», там прямо аж рвалася, але дивним чином її діти чомусь живуть у Великобританії. Я її навіть колись запитав, а чого ні в Тамбові, ні в Сизрані, ні в Саратові? Вона сказала, не чіпай моїх дітей. Кажу, так ти не чіпай моїх дітей, на що ти кличеш сюди «Руський мір»? Для того, щоб він сипав ракетами на голови моїх дітей. От і все. Це ну для вати подвійна мораль, подвійна свідомість, це абсолютно нормально. Ми щойно з вами дивилися їхню на костях, на гробах, на кладовищі. Ну, я ж кажу, це російський ідіотизм, він меж не має, це безмежне поняття.